Туди їх побігати треба. Зайдуть на роботу, на працю. Сідну. Сюди. О, так, он, діти кажуть. Треба збирати все і туди кидати і убирати. Маючи, що там порядок бути, а не буде порядку, то я з вами зроблю порядок. Я, дядя Вітя, радикальний. Партія яка? Радикальна партія? Радіон! Не Радіон. Радикальна партія Ляшка. Ну, рояльна партія Ляшка. Ну, коротше, трохи не зумів сказати вам. Я дуже воєнний хлоп. Все.